Тільки уявіть, ви, свіже повітря і нескінченна фантазія варіацій вправ. Це вас чекає під час тренувань на вуличному спортмайданчику. І це є одним з найдоступніших видів силової активності, бо не потребує додаткових витрат чи якогось обладнання. Принаймні на початку. Можна придумувати безліч варіантів тренувань з вагою тіла під різні рівні підготовки. І це ніколи не набридне, бо правила встановлюєте ви. Тож давайте розберемо, якими можуть бути приклади готових тренувань на вулиці. Вітаю на каналі Владарович. Давайте розберемо цю тему, спираючись на мій досвід тренувань з 11-го року. Поїхали! Прийшовши на майданчик після хорошої розминки, давайте оберемо, над чим ви забажаєте працювати сьогодні. Базові вправи на витривалість, силу або м'язову масу. Сьогодні запропоную 3 рівні підготовки для покращення результатів у базових рухах. Перший приклад тренувань зробимо для початкової базової підготовки. Якщо ви можете до 10 підтягувань, до 25 віджимань на брусах, та будемо робити вправи на загальну суму повторень. Зараз поясню. Перша вправа – австралійські підтягування або підтягування з гумою для полегшення, в залежності від інвентарю. Оберіть для себе комфортну суму повторень, щоб ви змогли зробити, розбивши на декілька підходів. Хай це буде 30 підтягувань в сумі. Якщо ж у вас немає низької перекладини або гуми, не біда. Давайте зробимо підтягування у частковій амплітуді на звичайній перекладині. Тобто підтягніться, поки ваші лікті не зігнуться до 90 градусів. Або ж з 90 градусів підтягуйтеся до торкання підборіддям. Підтягування в частковій амплітуді, як і інші вправи, допоможуть напрацювати об'єм і збільшити кількість повторень для тих, у кого не вистачає сил або витривалості. На випадок, якщо ви не вмієте підтягуватись, то теж тут є варіант. Ви можете замінити на негативні підтягування, тобто повільні опускання, попередньо застрибнувши на турнік. Другою вправою буде підняття ніг на брусах або на перекладині. Давайте візьмемо 50 повторень, які теж ділимо на підходи. Третьою вправою буде присідання звичайні по 80 повторень у сумі. Слідкуйте за технікою. Четверта вправа. Зробимо віджимання від підлоги з класичною постановкою рук – 60 повторень сумарно. Якщо на якомусь етапі буде важко, то можна полегшити і робити віджимання від низької опори. П'ята вправа – це статика на прикладенні на зігнутих руках. Виконуйте нижнім або верхнім хватом, як вам зручніше. Можете висіти так або з підборіддям вище перекладини, або ж з руками зігнутими під 90 градусів у ліктях. Ця вправа націлена на м'язи-стабілізатори і допомагає на останніх повтореннях. Тобто, коли ви підтягуєтесь у звичайних підтягуваннях, зігнули руки і не можете вже далі дотягнутися. Почніть з 1,5 або 2 хвилин вису у сумі за тренування. Шоста вправа – планка. Якщо ми на вулиці і у вас немає змоги робити на землі, ставши ліктями, то можемо або виділити для тренувань окремий рушник, підстеливши на землю, або робити планку на рівних руках. Можете використовувати різні варіації – піднімати ногу, руку, чергувати так. Ставити ногу або руки на якусь опору для ускладнення або полегшення вправи. Почніть з 3 хвилин у сумі. Бажано не робити таке статичне нерухоме положення більше ніж 60 секунд у підході. Краще ускладнити. З часом для прогресії навантаження збільшуйте загальну суму повторень або секунд утримання, в залежності від вправи. Таким чином поступово буде зростати і ваш максимум в одному підході. І можна буде переходити до класичних лінійних підходів, де мало підходів і багато повторень. У мене до вас є одне питання. Чи бажаєте ви навчитися силовим елементам? Наприклад, стійки на руках, прапорці, виходи на 2, передній вис, ластівка, горизонт та багато інших, які не просто видовищні, але й цікаві у вивченні і розвивають ваші м'язи. Щоб придбати книги з планами тренувань і навантажень, технікою виконання, з фото або відео, то напишіть мені повний список елементів детальніше під відео. Наступний приклад одного з варіантів програм навантажень для умовно середнього рівня підготовки.
Підійде, коли ви в змозі підтягнутися в одному підході десь до 25 повторень, на брусах робите до 40 повторень і вмієте вихід на 2, 5, 7 повторень, або хоча б на одну руку, та підйом з переворотом десь 8-9 разів. Отже, першою вправою будуть виходи на 2, в залежності від вашого рівня, з гумою або класичні, або ж хоча б на одну руку. Якщо вихід поки вам ніяк не дається, то замініть на підйом з переворотом. Виконайте цю вправу 15-20 повторень у сумі, розбиваючи на підходи. Наступною вправою буде віджимання на брусах з загальною сумою повторень 70 за тренування. Якщо не буде вистачати сил, то можна зменшити загальну кількість в будь-якій вправі, або ж використати гуму для полегшення, чи перейти до відтискань від підлоги. Наступною вправою буде статичне утримання кута на брусах або перекладині. Для ускладнення, якщо робите на перекладині, то можете зависнути на зігнутих руках. Виконайте у сумі так протягом 2 хвилин. Далі виконуємо відтискання від підлоги з ногами на опорі, щоб більше навантажити плечі. Для цього може знадобитися лавка. Якщо поруч нічого такого немає, не біда. Виконуйте L-подібні відтискання. Ноги можна підгинати, якщо не вистачає розтяжки. Чим ближче руки наближаються до ніг, тим складніше себе витискати. Робимо таких 50 повторень в сумі. Тепер робимо випади або болгарські присідання. На кожну ногу по 50 повторень у сумі. Можна для ускладнення ще поставити задню опорну ногу на лавку. І останньою вправою у цьому комплексі пропоную підтягування вузьким хватом, нижнім або верхнім. Зробіть так 45-50 повторень у сумі. Для високого рівня, коли ви в змозі зробити вже більше 30 підтягувань і більше 50 відтискань на брусах у хорошій техніці, та більше 10-15 повторень у виходах на 2, то тут можуть використовуватися як лінійні методи збільшення навантажень, якщо, звісно, правильно все розподілити, так і різні види періодизації. Є різні способи прогресії по таким критеріям. Перше – збільшення кількості повторень, друге – збільшення кількості підходів, третє – це збільшення ваги у вправі, якщо вона там використовується. А найбільш просунутий варіант планування навантаження – це по отриманому стресу на тренуванні. Це прораховується по формулам. Проте все ж давайте спробуємо щось підібрати таке універсальне для більш високого рівня. Першою вправою зробимо виходи на 2 вузьким хватом, або ж виходи з обтяженням до 10 кг. Це може бути рюкзак на спині з водою, каменями, або ж більш цивільний варіант – це жилет-обтяжувач. Якщо цього немає в доступі, або не вмієте виходи вузьким хватом, то робіть звичайні. 4 підходи, першим ми робимо у відмову, а інші підходи з запасом сил – 60-70% від вашого максимуму. Тут не буде обмежень по кількості повторень у сумі. Другою вправою будемо робити присідання на одній нозі. Або ж виконуйте з опорою рукою для балансу, або звичайні пістолетики. 4 підходи по 10-15 повторень. Можете брати обтяження, якщо впевнені у своїх силах і техніці, що головне. Третя вправа – підтягування. 4 підходи по 60-70% від вашого максимуму. Коли я кажу максимум, тут мається на увазі максимум у конкретному підході, бо якщо брати від вашого максимуму на свіжі сили, то ви не зможете викластись у всіх підходах і будете скоріше заходити у максимум. І якщо так робити регулярно, то ви перетренуєтесь. Наприклад, витривалість не тренується на максимум дуже часто. Четверта вправа – відтискання від підлоги. Ноги підняті на опорі. 50-60 повторень за 2 підходи. Спробуйте вкластись. Хтось, можливо, зробить за 1. Або ж замініть на відтискання у стійці біля стіни з опорою ногами. 40 повторень за мінімум підходів. Кількість можете підбирати настільки, скільки осилите. Це, умовно кажучи, такий загальний шаблон, який не працюватиме на всіх. П'ята вправа – підняття ніг на перекладині 50 повторень у сумі. Шоста вправа – болгарські присідання по 40-50 повторень на кожну ногу в сумі. Сьома вправа – це буде статодинамічні відтискання на брусах з паузою по 3-4 секунди.
3 підходи по 60-70% від вашого максимуму. Атлети, мій досвід тренувань з 2011-го, а треную людей з 2019 року. Можна побачити десятки відгуків на сайті. Якщо ви бажаєте покращити свою базову підготовку з вагою тіла або обтяженнями, вдома, на вулиці, у спортзалі, або вивчити силові елементи чи скоригувати харчування, схуднення, набір, то напишіть мені, щоб придбати план навантажень. Спершу я скину вам анкету і зворотній зв'язок, щоб дізнатися більше про вашу підготовку, травми, протипоказання та надам ознайомче відео, як виглядатиме наша співпраця. І тоді ви вирішите, чи все підходить, а я складу під вас програму. Пишіть контакти під відео. Для більш високого рівня підготовки буде складно підібрати щось універсальне, і це більше індивідуальний підхід. Так само, як і все, що я назвав до того. Умовні початкові та умовні середні рівні теж потребують індивідуальної корекції під кожного. Комусь допоможуть спрогресувати ці приклади, а комусь ні. Ваше тренування не має бути таке, щоб ви йшли додому повністю змученим. Має бути відчуття, що ви могли ще продовжувати. Звісно, всі ці приклади тренувань не підійдуть, щоб робити на постійній основі і для всіх. Бо є багато нюансів і навантаження та відпочинок може підбиратися по-різному, в залежності від нашої мети. Якщо бажаєте щось з цього спробувати, то обов'язково напишіть в коментарі ваші враження або що б ви змінили. Ну чи поділіться, як ви тренуєтесь зараз. А якщо вам цікава тема силових тренувань, обов'язково подивіться ось це відео на каналі Владарович. Або напишіть мені, щоб я склав вам план тренувань, відгуки і деталі на сайті. Атлет спить в кожному з вас.